Сьогодні журналісти Суспільного побували, зокрема, у двох центрах масової вакцинації. На вулиці Перемоги у торговельному центрі «Амстор» близько 14-ї години щепитися прийшли двоє людей. З 8-ї години ранку вакцинувалися 69, каже лікарка мобільної бригади Зоя Воскобойник. В достатній мірі охочі зробити іменно вакцинацію зараз. В теперішній час актуально те, що потрібно зберігати терміни вакцинації, тобто інтервал між першою і другою вакциною повинен бути такий, як повинен бути. Поэтому вакцинация идет повним ходом. Вторая вакцина узнал в интернете, которая поблизости, и сюда пришел. Необходимо для того, чтобы выехать за границу. У центрі масової вакцинації, розташованому у гіпермаркеті «Епіцентр» на прибережній магістралі, о пів на третю годину заповнював документ на вакцинацію запоріжець Владислав. Дізнався від друга, який вакцинувався вже. А вакцинуватися вирішив, бо для своєї безпеки та безпеки рідних. Зараз в наявності у нас є Pfizer, CoronaVac та Moderna. За сьогодні вже було зроблено до другої години 18 доз, після другої години і до третьої 6 доз. Після новорічних свят ми працюємо в звичному режимі кожного дня з 8 до 20 години.